Сьогодні Павло Клімкін доєднується до нашого ефіру. Дипломат і міністр закордонних справ України 2014-2019 років. Пане Павле, вітання вам, доброго вечора. Доброго вечора. Всіх вітаю, друзі. Лунає багато сьогодні заяв від наших партнерів, високопосадовців про те, як може змінитися взагалі поле бою, якщо Росія не зупиниться, і, власне, якщо не буде прийнято кардинальних рішень від наших європейських партнерів, від Сполучених Штатів Америки. Як ви вважаєте, риторика стосовно того, якою може бути війна майбутнього з боку Росії, вона змінюється і в який бік? Так, однозначно. Але ми чуємо багато слів, і іноді є дуже велика пауза між тим, як лунають слова, заяви, декларації, і потім здійснюються реальні кроки. І коли Девід каже, що в випадку, коли тиск буде на Україну, і далі відкриються для Путіна нові можливості, це означає, що на це не потрібно чекати. Що Європа має взяти на себе не функцію стратегічної автономії, як раніше, до речі, прагнув до того Макрон, а функцію стратегічного лідерства. Швидше розганяти не тільки ВПК, а власна і стійкість європейську. Ну, в Європі вже зрозуміли, що може прийти Трамп. Колись Трамп вимагав 2% витрат на оборону і безпеку. Зараз він каже вже про 3. І, власне, європейці мають подумати, звісно, про нас, оскільки ми зараз на фронтирі Європи, але мають подумати про себе, про свою модель, про те, як виглядатиме майбутня стратегія безпеки. І абсолютно очевидно, що майбутня модель безпеки для України не може бути відмінною від європейської, оскільки тоді виходить, що там граємо, там не граємо, там одна модель безпеки, там інша. І європейці мають зараз зрозуміти, в якій безпековій реальності вони знаходяться, а головне – примусити себе поважати. І мова йде не тільки про Путіна, мова йде про інші ключові країни, в тому числі і Китай. І в цьому контексті візит китайського лідера до Європи, там, правда, своєрідний підбір країн, починаючи з Франції і закінчуючи Сербією, буде теж важливий з точки зору розмови, де Європа, а де Китай. Пане Клімкін, на вашу думку, якщо Путін наважиться, переможе він у війні з Україною чи не переможе гіпотетично, але наважиться атакувати країни НАТО, то з яких мотивів? І з яких мотивів він може розширити агресію на Європу? Яка кінцева мета? Щоб перевірити, чи працює стаття 5 НАТО і показати НАТО, чи є взагалі альянс, і чи він чогось вартий. І я думаю, що такі плани однозначно готові, їх чимало. Це можуть бути як гібридні, так і безпосередньо військові атаки. Це може бути Балтійська реальність, це може бути Фінляндія, це може бути хтось інший. Це може бути руйнування стратегічної інфраструктури, наприклад, інтернет-трафіку. Це може бути свідома провокація в повітрі або на морі, або комбінація цього. І ідея кремлівського режиму дуже проста. Показати, що 5 стаття договору про НАТО, тобто квінтесенція, зерно колективної оборони не працює або працює недостатньо. Саме така ідея і є основною для Кремля. І що далі? Він перевірить це, переконається, що 5 стаття не працює в реальності так, як написано на папері. І що він з цим буде робити далі, знання? Я переконаний, що це у нього все ж таки не вийде. І НАТО реально дасть у відповідь. НАТО не просто так підвищує військову і не тільки військову присутність вздовж східних кордонів. Якщо Путін отримає доказ, що 5 стаття не працює, то значить і сам НАТО фактично вже не є сталим і стійким, і гарантій натівських, які визначали всю безпеку Заходу, вже не існує. А значить Захід знаходиться не на Висхідній,
а насправді в кризі. От саме це і хоче показати Путін, оскільки він зневажає як Захід, так і західні цінності. Але для Заходу це також момент істини. Якщо йому це вдасться зробити, то для Заходу це початок кінця. І на Заході це всі, ну або майже всі зрозуміють. Те, що ви цитували Девіда перед цим, це тільки одна цитата, а таких цитат можна понабирати скільки завгодно. Але знову таки, Захід має не тільки декларувати або заявляти, а й працювати над собою. І тут європейцям ще багато потрібно чого зробити. Пане Павле, от насправді про те, які акценти розставляють політики, коли роблять подібні заяви, мова про Кемерона, або, наприклад, про Жозепа Бореля, про те, що без зброї, яку можуть надати ЄС або Сполучені Штати, Україна може програти за 2 тижні. Тобто це фактично словами наближення до того, що ця війна, друзі, може бути на вашій території? Ну, абсолютно. Це не має нас обурювати. Хай говорить і хай піднімає ставки. Оскільки там потрібно не просто нагадувати, що відбувається, а казати прямим, зовсім недипломатичним текстом, на недипломатичний кшталт, що, власне, Жозеп робить. І це його виступ в Оксфорді. Він в цьому сенсі дуже і дуже класний. Він просто каже, якщо ми не будемо працювати разом з Україною, то... Це проблема для України, але і проблема для нас. І емоційно цей сигнал, цей меседж дуже діє, оскільки його чують, до нього дослухаються. Ну, врешті-решт, він просто мудра людина, 76 років, яка дуже-дуже добре розуміється на міжнародних питаннях. Тому, звичайно, 2 тижні – це насправді... Ну, там певна фігура мови, але, як на мене, хай говорить і хай говорить більше, оскільки це тримає частину Заходу в тонусі, яка насправді думає, а яким чином іти далі. Є, звичайно, багато тих, хто готовий йти до кінця, але є ті, хто слухають Бореля і роблять для себе висновки. Тому я вважаю, що тактично Жозеп абсолютно правильно робить. Дуже дякуємо за те, що поділилися з нами своїми думками. Дякую. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках, був з нами на прямому зв'язку.